У Верховній Раді під час години питань до уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман висловив свою думку стосовно розвитку Харківської області. Про що говорив керівник уряду, знає Анна Почапська. Після засідання Ради регіонального розвитку, що проходило напередодні на Харківщині, Гройсман каже в парламенті про стан речей в регіоні. Він певен, що Харківщина сьогодні дійсно демонструє дуже швидкі темпи по зростанню економіки та промислового комплексу. В цілому можу сказати, що регіон є дуже потужний. І з точки зору концентрації і наукових надбань, наука, промисловість в різних сферах: енергетичне машинобудування, аерокосмічна галузь, агропромисловий комплекс, IT-сфера. Це все дійсно є величезним полем для зростання і пришвидшення економічного росту регіону. Тому от вчора, буквально під час мого приїзду, ми підписали угоду, яка дасть можливість майже 1 мільярд 268 мільйонів завантажити Турбоатом і Електроважмаш, фактично і супутні підприємства. 25 тисяч працівників будуть працювати тільки на виконання цього контракту. Керівник уряду наголосив на тому, що такі результати – це позитивні наслідки реформ, що відбуваються в країні, та професійного менеджменту губернатора області Юлії Світличної, яка досконало володіє всіма питаннями в регіоні. В цілому можу сказати, що Харківщина на правильному шляху. І тут треба віддати належне також і голові обласної державної адміністрації Юлія Світлична на своєму місці достатньо професійно якісно працює. Про те, що губернатор якісно працює, говорять і керівники великих підприємств регіону. Ми зуміли підняти заробітну плату за 3 роки, ну практично от в 3 рази. І в марті місяці в тому числі підняли ще на 10%. Уровень заробітної плати в цілому по заводу около 15 тисяч гривень. У промышленно-производственного персонала практически 20 тысяч гривен. Это конкурентная зарплата. Она позволяет нам удержать людей. Забота о социальном развитии. Юлия Александровна проводит регулярно приемы. На предприятии открыта ваша приемная. И вы это знаете. И наши люди с конкретными проблемами всегда могут обратиться. Когда пришла Юлия Александровна, поблагодарила коллектив. После этого сделала замечание, что у нас мало женщин было представлено к награде областной администрации грамоты. И вечером же она подписала еще 4 грамоты. Мы исправили. Большое вам спасибо, потому что люди должны знать, кроме денег должна быть мотивация. Нагадаємо, що Харківщина в лідерах щодо створення об'єднаних територіальних громад в рамках реформи місцевого самоврядування та децентралізації. Зокрема, пісочинський селищний голова каже, що саме за час керування регіоном Юлією Світличною селище розквітло і має розвинену інфраструктуру. Було відкрито нову, сучасну, саме європейську школу, бо там створені всі умови, необхідні для навчання. Будівництво відбувалося за рахунок коштів з державного бюджету. Це 49 мільйонів гривень. І хочу подякувати уряду за те, що підтримали нас і виділили з державного фонду регіонального розвитку 49 мільйонів гривень за пропозицією і підтримкою губернатора Юлії Олександрівни Світличної. А також ми проспівфінансували з місцевих бюджетів. І тут не було різниці, який місцевий бюджет. Бюджет селища співфінансував, бюджет району співфінансував і бюджет області співфінансував. Тобто це системний підхід. Підхід, коли ми маємо проблему, люди чекали 20 років, і ми її спільно вирішуємо. Місцевими бюджетами всіх рівнів і державою. Ми за ініціативою Юлії Олександрівни Світличної, кошти, які були заощаджені при будівництві школи, а це було 8,5 мільйонів гривень, вони були перенаправлені рішенням уряду на будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу. І за 1 рік 2 місяці було відкрито сучасний комплекс. Про роботу губернатора висловлюються і жителі сіл та селищ Харківщини. Допомога надається на місцях, там, де є побутові труднощі у населення. Так нещодавно поновили автобусний маршрут, який з'єднує Золочів із віддаленим населеним пунктом області – селом Леміщино. Для місцевих відсутність маршрутного з'єднання було великою проблемою. Люди не могли дістатися до райцентру. Після звернення до губернатора автобусний маршрут відновили. У нас вже, мабуть, 2 чи 3 місяці автобус як не ходив зовсім. Ну, ми нанімали таксі, а таксі до Золочева 300 гривень. Ми до неї підійшли і обратилися з таким питанням. Вона нас вислухала і сказала, що будемо
працювати над цим питанням і буде автобус. Спасіба їй велике, звісно. За це ми благодарні Юлії Олександрівні. У нас другого сполучення немає ніякого. На цей рік у голови області також є план розбудови регіону. Ремонт доріг, шкіл, лікарень та налагодження міжнародних відносин задля залучення інвестицій. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.